Люди, доброго вечора. Пригадуєте, минулого тижня російський зомбоящик та трудівників пропагандистського цеху відверто зашеймили в МОК за дискримінацію за сексуальну орієнтацію спортсменів і інших збірних, які прибули до Токіо. Ти ходиш нікак, дівчинка. Да? Тяжела атлетка. До слова, на цій Олімпіаді встановили рекорд. Їх аж 182. Про це більше в глобалайзах. Так от, в цивілізованому світі, там, подалі від болот, як правило, приносять у таких випадках публічні вибачення. Або ж в знак визнання власної вузькозорості йдуть у відстійку. На Росії ж на будь-яке звинувачення чи критику реагують як неповнолітній. Вчиняють на зло. Милонов предложил стерилизовать геев и открывать для них приюты. Не в новинку, звісно. Людина, яка роками вибудовувала політичну кар'єру на гомофобстві, пропонує вчиняти із гомосексуалами, як і з бездомними котами. Стерилізувати, утримувати у притулках і відкормлювати. В принципі, схоже, кубло вже існує на Росії, і це з'їзди ЛДПР. Щоправда, там без стерилізації. А якщо серйозно, якщо відмежувати гомосексуалів від неадекватів, це буде острівок здорового суспільства на анклаві. І заради справедливості, голова совєта по правам чоловіка уже встиг засудити Мілонова. Мовляв, нехай читає Конституцію і слідкує за язиком. Але тут малесенька проблемка. Після оновлень Конституції при обнуленні з'явився новий пункт, де чітко прописано. Которым через запятую защита семьи и созданием условий для воспитания детей перечислена защита брака как союза мужчины и женщины. Тобто по факту гомофобостан. Це Юра Гаврищак, Вісті і НАТО в Кату. Російські опозиції досить часто закидають м'якотілість, нерішучість і розхлябаність. Мовляв, якби справді хотіли, то не бігали би з білими стрічками і не кричали «Ми здесь власть». Не гралися у цифрове сопротивління і не влаштовували інстаграм-бунтарство із ліхтариками у руках. Спасибо тебе, Паша Дуров, що назвав це сопротивління! А давним-давно би скинули ненависний режим. Пиню з друзями посадили би в буцегарню і стала б Росія демократичною. І вільною. А загалом, і що характерно, правильно закидують безхребетність. Бо саме така росіянська опозиція і є. Млява, нерішуча і м'яка тіла. Терпіли. Але серед цієї когорти розмазні окремо стоїть фігура незламної Любові Соболь, вірної соратниці Навального. Точніше, стояла. Півроку тому Олексій Анатолійович Бутербродний Навальний. Вибачте, вкотре не стрималися. Так от, півроку тому Олексій Анатолійович Навальний, символ російської ліберальної опозиції, загримів за грати. На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв? За ці півроку, що минули з арешту Навального, Рашка цілком і повністю перетворилася на гайкостан. Ну ні ж такого не було. Ну, гайкостан – країну, де влада не лише кладе болт на Конституцію, але й затягує гайки до неможливості. За півроку після посадки Навального дід розгромив усі джерела фінансування опозиції – недержавні організації. Усі опозиційні ЗМІ отримали статус іноземних агентів і були вимушені або закритися, або закритися. Майже всі соратники Навального були вимушені втікати за кордон, оскільки проти них повідкривали по мільйону фейкових кримінальних справ. І одним єдиним промінчиком у цій путінській пітьмі залишалася Любов Соболь, російська Жанна Д'Арк і віддана соратниця Льоші Навального. Але, схоже, і цей промінчик згас. Любов Соболь покинула Росію, несмотря на запрет із-за приговора. Ну, просто... Саме він рідненький, адже лише тиждень тому Преображенський суд Москви приговорив Любов Соболь к полутора годам ограничення свободи за призиви к нарушенню санітарних правил на акції 23 января в столиці. Справа від початку і до кінця висосана з пальця. Мовляв, Соболь на якомусь із мітингів закликала народ виходити на вулиці, і хтось прийшов на мітинг хворий. Відповідно, треба Любі за це тепер півтора роки паритися в КПЗ. Перед винесенням вироку до Соболь кілька разів приходили із обшуками, ламали двері, лякали дочку, арештовували ні за що, ні про що, просто на вулиці під час походу в магазин. Коротше кажучи, бідна Люба не витримала, але біда, як відомо, не ходить одна. Любов Соболь сообщила о розводі з мужем. Уже какое-то время ми не вместе.
Я благодарна Сереже за все годы, что мы провели вместе. Мы действительно многое пережили. Самым тяжелым, наверное, было нападение на него в 2016 году, после моих расследований коррупции повара Путина. Но сейчас наши пути разошлись, как бы банально это ни звучало. Але хто зна, можливо, від'їзд за кордон в еміграцію – то такий стратегічний хід. Адже російська історія знає безліч прикладів, коли революціонери втікали за кордон, там набиралися сил, грошей і політичного впливу, а потім поверталися на Росію і бац, міняли владу, як Володя Ульянов. Робочі крестьянської революції, о необхідності якої все время говорили большевики, от так і Любов Соболь піде ленінськими тропами. Спочатку в опозиційному шалаші, як Ленін відсидиться. А коли вернешся? Через 3 дні. А потім в опломбованому вагоні приїде на фінський вокзал революцію робити. І, може, зробить. Грецькі міфології розповідають про богиню Деметру, яка була спершу дуже весела, але після викрадення доньки стала вельми прикрим створінням. Перетворювала людей на ящірку і сову, та й взагалі майже усе людство згубила. Одним словом, вела себе вкрай жорстко. І, схоже, Деметра знайшла свого земного безжального брата Димитрія. Древній Єгипет – це не тільки фараони та піраміди. Але й жорстокість. Наприклад, грабіжників, які не хотіли віддавати вкрадене, кидали в ріку з крокодилами. Але, як виявилось, є ще радикальніший борець з крадіжками. Я ще коли в Думі працював, тоді ще говорив і публічно заявляв про те, що з моєї точки зору корупція в оборонно-промисловому комплексі має каратися розстрілом, а не посадками. Саме так Дмитрій Рогозін планує повертати смертну кару. І за що? За крадіжки. Тому що тут не тільки річ йде про преступлення, зв'язане з хищенням державних средств, але ворують у оборону, у безпеці країни. Тільки є одна проблема, звісно ж. Наприклад, космодрому «Восточний». 100 разів сказано було, прозрачно, працюєте прозрачно, гроші великі виділяються, проєкт практично теж носить общенаціональний характер. Ні. Ворують сотнями мільйонів, сотнями мільйонів. Так склалося, що через всі ці розкрадання голови Роскосмоса приблизно такі справи. І бачимо, що сімейство Рогозіних розжилось аж 2 новими автомобілями. Почти 800-метровий новенький дачний дом Рогозіна. Він стоїть на симпатичному лісному участку 25 соток, який ми теж бачимо в останній декларації Дмитрія Олеговича. А тому, як заповідав сивочолий гетьман, ті, хто буде красти варту, руки відрубають. Рогозін мав би стати мистецьким артефактом. Хоча, на щастя, є вже інструмент для вирішення проблем голови Роскосмоса. Враховуючи, що він прекрасний стрілець, то Роскосмос з групою компаній «Калашніков» просто повинні деякі спільні розробки продемонструвати. І наступний похід в тир Рогозіна вже десь так мав би виглядати. Схоже, оточення Путіна нарешті відчуло від нього солодкуватий запах потойбіччя. І як би не старався 68-річний дід, жити і керувати йому залишилося не так вже й довго. Тому наближені до російського президента заворушилися. І один з претендентів на російський трон – міністр оборони Сергій Шойгу. Він вже навіть захотів переселитися поближче до рідних земель. Запропонував перенести столицю РФ до Сибіру. Здавалось би, чергова імперська маячня та виконані на вітер трильйони. Та в Кужугетича, схоже, є аргументи. Нещодавно головний Кужугет РФ і міністр оборони та вірний супутник Путіна у походах на Горбату гору Сергій Шойгу заявив: пора би вже забудовувати Сибір. І не просто забудовувати. Треба туди перенести столицю. В Сибірі построїть 3, а лучше 5 крупних центрів научно-промышленних, економічних, проще говоря, городів. З населенням 300-500 тисяч, лучше би мільйон.
Ну, буває, спочатку подумали ми, може, шаманського відвару з мухоморів перебрав, а може, і дід грибами пригостив з шишечкою. І шишечка в центрі. Шишка зверху. Але ось пройшло кілька днів, а Кужугетича досі не відпускає. Навіть гірше стало. Дюжмена! Дюжмена! Навколо Росіюшки, каже, самі вороги, які тільки й думають, як розхитати човен, аби щурів закачало. Создаються спеціальні центри, оттуда йде не найкращі аромати, я так це назову. Там создаються такі інформаційне оружие, яке внедряється, розпространяється по нашій країні. Центри із підготовки інформаційних командос, переконаний Шойгу, розташовані у ненависних Варшаві, Ризі і Талліні. Платить за все, звісно ж, НАТО. На подобные центры возложены задачи поиска и вербовки российских граждан, готовых на платной основе вести антигосударственную работу в соцсетях и электронных СМИ. Ну, что сказать, в условиях такой облоги идея переехать всей Москвой в тайгу выглядит и действительно рятівною. Все одно Білокам'яну вже давно чеченцям з дагестанцями віддали. А в Сибіру воно житиметься, звісно, краще, доки ведмеді туди не прийдуть. Точніше, один ведмідь – китайський. За усю історію Білорусі лише одна письменниця була нагороджена Нобелівською премією з літератури – Світлана Алєксєєвіч. Народилася в Україні, пише російською, а на батьківщині видають її неохоче, бо вона дозволила собі критикувати найяснішого агрофюрера. І тепер от ще одна новина про те, що в країні є якийсь Нобелівський лауреат, не повинна дізнатися жодна дитина. Олімпійські ігри для Білорусі закінчилися. Так собі. Новітні методи підготовки. Побідять на Олімпіаді, на чемпіонаті міра. Значить, вони будуть мати все. Не побідять, будуть десь шататися, кусок хліба іскати. Принесли 7 медальок. А ще й втікати почали. Хтось із Токіо, а хтось так. Легкоатлет Яна Максимова і його муж Андрій Кравченко рішили остатися в Германії. Григор'євич вирішив – усе спочатку. Виховати ще одне, невідоме яке по ліку, покоління білорусів. Найкраще з попередніх. Із білоруської школьної програми обрали книги Солженіцина, Набокова і Алєксєєвіч. Зрозуміло, що ці три книжки – то тільки початок. Очевидно, що далі під ніж потраплять казки Чуковського. Страшний великан, рижий і усатий та ракан. Туди ж і перевтілення Кафки. Та що там, зважаючи на ситуацію, усього Кафку. Загалом вусаті вожді нації зазвичай знають, що робити з цим непотребом. Хоча дітей потрібно якось вчити, тому можна просто підкоригувати літературні шедеври. Неймовірні пригоди Олександра Куркузо. То про відлюдника на острові Свободи, оточеному з усі більш небезпечними акулами. Ромео і Джульєтта – історія про те, що лише після того, як юна, бунтівна, нічого не розуміюча опозиція потруїла сама себе, усі об'єдналися і жили довго та щасливо. Загадкова історія Бенджаміна Григор'євича про лідера, який з кожним роком усе молодішав, а тому викликав неймовірну прихильність серед міленіалів і тіктокерів. Можна переписати Біблію, дописати про пророка. 4, 5. Який 5 кавунами і 3 морквинами нагодував увесь білоруський народ разом зі Стівеном Сігалом. З віршів додати нового улюбленого поета Луки. Ну, а решту передати в адаптації одного талановитого автора. Азарьонка – літописця. Одна зловонная, ублюдочная гниль, проклятая ведьма, подняла веки старому вію? Или, может, что-нибудь другое? Це був Юра Гаврищак, «Вісті», не забувайте за знаєм 24. А там лежить уже перша частина програми про CD Projekt Red.